З 1997 року займався мій дід, потім займався мій батько, і батько в мене помер півріку тому від коронавірусу. І зараз займаюся я. Тобто це сила цієї родини? Так, на протяжені 20 років. А скільки вам років? 24. Первые прилеты, можно так сказать, потому что засыпало территорию сградов. Около 13 приземлений снаряда было по территории. Вот это один из них, который попал в склад с запчастями. Тут запчасти хранятся на трактор, комбайн, машины грузовые, патрубки, ремни, шланги там, и тому так далее, и тому подобное. Вот это целый ряд запчастей просто уничтожено. Приблизно сотні прильотів. І з кожним днем все більше і більше. А коли взагалі почали обстрілювати? З 6 марта. Да. Да, по сьогоднішній день. За цю і прошлу неділю от, приблизно 70 прильотів тільки от, за неділю. Останні 10 днів і кожну ніч от, по кілька прильотів. Переважно це мінометні? Переважно так. Або гаубиці, або іноді навіть залітали самоліти, стріляли. Мені не напомню, що інтересно, звісно, там буде. Половина відмовилась працювати, половина не виходить по бажанню, там, коли можуть і коли хочуть. У нас плаваючий графік, можна сказати. Коли можемо, тоді працюємо. Зависить все від обстрілу. Походити на поля, такі обстановці? Та ну, ближлежащі – це страшно, ті, які чуть далі, не сильно. Ну, комбайнери, звісно, задають багато питань. Будемо сидіти по обстановці, так сказати. Буде тихо, будемо виїжджати. Будуть гасити, тоді не будемо виїжджати. Просто якщо почнуть прилітати, то це поле одразу моментально все згорить. У нас, в общем, землі 3 тисячі гектар. Ну, на 1300 гектар ми просто навіть не можемо попасти. Тому що там либо замінірована, либо прифронтова зона, до якої 500 метрів. Тому ми в ту сторону навіть не їздимо. Это только участки, которые находятся Юлика, Веселянка, вот, в той стороне. 10 коров и 15 свиней и осколков. Мы коров не выгоняем просто. Они у нас стоят в стойле, потому что очень опасно выгонять. Несколько коров так осколками порезало. Поэтому мы сейчас стараемся их только до обеда выгонять. И соотношение молока каждый день меняется, да. Ну, зачастую в два раза упало. Ну, убытки на сегодня больше 300 миллионов. На сегодня. Пока еще. Тримаю господарство, если честно. Та и люди, надо о людях заботиться. Тут все село зависит от этого хозяйства, в принципе. Не будет тут света, не будет в селе света.
Не будет тут воды, не будет в селе воды. У нас тут скважина, и все люди с села приходят, набирают воду к нам.